Вашій увазі кожух для болгарки Bosch GDE 230 FST. Таку річ виробляє тільки Bosch. У вас болгарка, але цю болгарку можна перетворити в штраберіз. Знаєте, да, що болгарки, бетон не можна різати болгарками без захисного такого кожуха. Тому що абразив попадає на якір і стирає якір. Тому це дуже гарне застосування для різки бетону. Тут під'єднується пилосос, можна через такий перехідничок, можна і так, це стандартне, я так розумію, отвір стандартний. Виставляється, як в болгарці, глибина різу 60, так і тут позначка 60 мм. Сюди кріпиться болгарка. І на кліщатах поїхали свердлити. Пам'ятайте, що болгарка має бути потужність не менше, ніж 2400 Вт для комфортної різки бетону. Якщо менше, треба буде менше слой там, по сантиметру, по два проходити. А тут можна одразу, якщо 2400, можна всі 6 см одразу йти. Ні, ну звичайно, якщо тяжкий бетон, то можливо треба йти по 2 там, чи по 3 см, не за один раз. Дуже гарна і відносно недорога річ. Всього найкращого, купляйте Bosch і тільки Bosch.